19 сентября в Киеве состоялась благотворительная акция «Едина Украина». Организаторами выступили Национальная оперетта Украины и Университет банковского дела Национального банка Украины. В рамках проекта состоялся спектакль «Welcome to Ukraine» або «Подорожу кохання». Саме ця вистава, яка відкриває Україну для українців, є хорошим прикладом, хорошим зразком, як потрібно об'єднувати націю. У нас у цій виставі є слова, що разом не завжди, знаєте. Также в фойе театра прошел тихий аукцион, на котором были выставлены картины современных украинских художников Марины Ольховой, Анны Величко, Татьяны Красной, Ларисы Пухановой, Евгения Коваленко, Михаила Руденко и других. Картина называется «Черевина частных токрив». Ее написала Пуханова Лариса Володимировна. Балаклава на набережній, 55 на 70 сантиметрів. Автором є краса Тетяна Іванівна. Ціна полотна є 1000 гривень початково, 100 гривень прокуціон, усі кошти підуть на реабілітацію членів АТО. Средства, собрані з продажі картин і білетів на спектакль, пойдуть на реабілітацію бойців АТО. Об этом розказала лектор університету банківського діла Національного банку України Тамара Смовженко. Збирати кошти для того, щоб допомогти воїнам, які зазнали поранення в зоні АТО, а також допомогти їм в соціальній реабілітації, тобто отримати, можливо, другу освіту, щоб вони могли далі продовжити повноцінне своє життя. І дуже сподіваюся, що не остання така благодійна акція, яку ми проводимо разом з Національним театром оперети. Те, що ми робимо сьогодні, ми просто робимо те, що має зробити сьогодні кожен українець. Слава Україні! Желающих поддержать акцию оказалось довольно много. Зрители, заполнившие зал театра, поделились с FaceNews.ua своими впечатлениями о спектакле и о том, насколько важна такая акция в это нелегкое для страны время. Я вважаю, это очень хорошая акция, очень задоволена, что есть такие люди, которые могут организовать такую акцию. Я дуже задоволена. Дякую тим організаторам, які організували цю акцію. Це дуже важливе мероприятие, тому що приємно, що співпрацює як образовательне учреждение, так непосредственно театр. І видно, що молодий колектив виступає. І приємно, що молодь свою лепту носить, тому що на самом деле происходящие события оставляют надеяться только на лучшее. Вот, на самом деле очень приятный проект. И вот сейчас знакомимся с картинами. Да, и хотелось бы, конечно, свою часть какую-то тоже вместе. И очень надеюсь, что это должно помочь и духовно поднять нашу нацию в том числе. Це єдине, що ми з ними можемо зробити, дати їм допомогу, власне. Їм це необхідно. І тому долучайтеся до акції, підтримуйте нашу країну в такі складні часи.